Щорічний відкритий чемпіонат Німеччини з бальних танців у Штутгарті зібрав провідних танцюристів з усієї Європи. Змагання традиційно проходили у латиноамериканській та європейській програмах у різних вікових категоріях. Крім того, вперше в історії Гранд-Слему до столиці Баден-Вюртембергу запросили і людей з особливими потребами. Участь у всесвітньо відомих змаганнях взяла і рівненська пара у складі Андрія Товстого та Наталії Колесової. Дебют для наших спортсменів видався більш ніж вдалим. Рівняни стали чемпіонами у категорії комбі-стандарт. Вибороли перше місце, показали рівень дуже хороший, тому що попробували деякі нові напрацювання, які ми готуємо до, скоро буде у нас чемпіонат України і чемпіонат світу в Італії. Ми попробували трошечки видозмінити наші танці. Звісно, що це все дуже захоплююче, але найбільше враження, що на мене справило, це побувати на цьому турнірі Grand Slam особисто. За словами Наталії Колесової, участь у п'ятиденному відкритому чемпіонаті Німеччини у Штутгарті дозволила їй не лише здобути новий досвід, але й перейняти цікаві ідеї для постановок танців у провідних спортсменів континенту. Хочемо взяти всі ті моменти, які ми побачили, є у професіоналів ходячих, ми хочемо попробувати. Не знаємо, чи це нам вдасться, але можливо хоча б на 30% хоча б досягти того рівня, що можуть вони робити. Я попробую своїм тілом попрацювати, попробую, чи зможе воно настільки бути гнучким, настільки бути відобразити все те, що відображають ходячі спортсмени, але є деякі ідеї. Роман Свирида, Дмитро Сидор, інформаційна програма «День».